Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні у Тернополі святкують День міста, однак наш наступний гість переконує, що День міста варто відзначати не 28 серпня. Історик Володимир Окаринський у студії «Файного ранку». Сьогодні будемо говорити про маловідомі історичні факти, що стосуються Тернополя. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо! Насправді, такі гучні заголовки. Зараз всі думаєте, що, не йдемо святкувати? Ну, не йдемо, не йдемо. Ні, насправді, сьогодні День міста. Ну, офіційно, так? Все як має бути. От хочу запитати таке перше запитання. Чим для тебе є особливий Тернопіль? От як для історика і взагалі, що тут можна цікавого подивитися, як для туриста? Вже суто від Тернополя. От так. Я не буду оригінальний. Свято, яке завжди з тобою. Рідне місто. Так. От. Ну, просто зручно святкувати наприкінці серпня. От, перед початком навчального року, скажімо. Дехто, там, тобто ця дата не виправдана. Відпочинок. Коли тоді варто? Це без прив'язки до дати. Я трошки полемізну з попереднім з випуском новин. Це не є 28 серпня, це не є день народження Тернополя. Так. 15 квітня день народження. От, якщо брати там королівську королівську грамоту, так. От. Ну, але традиції вони з'являються і під впливом дуже багатьох навіть випадкових речей. Ну і свято мусить бути, як то кажуть. Цікаво сьогодні буде дізнатися більше про маловідомих постатей, які жили, творили, витворяли в Тернополі. Хто тобі одразу приходить на гадку? Та насправді їх сотні, тисячі. Якщо когось одного ми виділяємо, значить ми багатьох знецінюємо, так? Або просто недостатньо уваги приділяємо. Звісно, можна про наших корифеїв, людей культури, бо культура, люди культури – це ті, які творили і творять для вічності, то згадати, що тут починала свій шлях Соломія Коршельницька. Тут перший свій театр відкрив на той час молодий актор і вперше як режисер себе спробував Лесь Курбас, скажімо. От. Але тут були і вчені, і звичайні тернополяни від часу заснування переважними професіями міщан були ремісництво, різні професії, тобто те, що і зараз, трошки в інших умовах, це було купецтво, торгівля. От, і дуже багато здобутків давнього Тернополя, тобто з часів, коли він заснувався, з 16 століття і пізніший час, це здобутки, ну, умовно кажучи, безіменних тернополян, от, ремісників, купців і так далі, які, наприклад, одні з перших зорганізувалися в братство при церкві Різдва Христового. В тих умовах це було фактично, сучасною мовою кажучи, перша громадська організація. А при ній була і школа, скажімо, а при ній був і притулок для старих, зубожілих і хворих тернополян. Тобто це самі міщани зорганізували. Десь їх підтримав власник міста, але людина, м'яко кажучи, дуже не бідна. От. Але самий храм, скажімо, осередок, хоча, в принципі, ми зараз мали би говорити про Господнський храм, але все одно закінчимо з церквою Різдва. Самий храм був повністю спроєктований і споруджений силами самих міщан, які не взяли жодної копійки від власників міста, скажімо. Тобто я хотів би виділити всіх тернополян, які створили це місто, в якому ми зараз живемо. Так. Справді дуже славне місто, місто, яке має дуже славну історію, так якраз і дуже хороших виходців. І зараз, і раніше. Володимире, дуже добре, що Ігор Пелих, наприклад, відзначений зіркою і пам'ятна дошка його. Так, це наша новітня легенда і цілком заслужена. Всі знають в Україні, хто такий Ігор Пелих. І дуже добре, що знають, що він з Тернополя. Він завжди це, м'яко кажучи, не приховував, Возвеличував, так оце? Окей. Кожен регіон, він унікальний своїм специфічним, притаманним лише для нього менталітетом. Тернопільська область в тому числі. Як історично формувався цей менталітет і які риси характеру переважно притаманні тернополян?
Ну, ми можемо реконструювати, як вони там мінялися, формувалися, риси нашої ментальності. Угу. Але були певні чинники, які коригували, так? Ну, можна, напевно, зважити на умови, в яких місто утворилося. Що це була за територія, а це давня, тобто територія колишньої Галицької Русі, Галицько-Волинської держави. От, на той час це була, були прикордонні землі Польського королівства, Теребовлянське повіт. Теребовлянський повіт, ну, якби, Тернопіль вважався таким якби, новинкою, одним з крайніх міст. А сусідня держава – це Литва. В принципі, вона пов'язана була з Польським королівством багатьма чинниками – економічними, культурними і таке інше. От, і також треба зважити на те, що це був також шлях ну, практично перетину. Кажуть, що десь в районі Вишниця теперішнього. Це тепер Збаразький район. Сходилися два татарські шляхи, якими вони вчиняли такі грабіжницькі набіги на землі і Литви, і Польського королівства, але це були українські землі, так? Тобто Волинь, Поділля. І, тобто це перетин держав, перетин шляхів наступу нападників. От, і ці люди, які першими були поселенцями міста, це мали бути люди такі харизматичні, тобто які не боялися якихось загроз. Вони будували місто на сирому корені, як було сказано. Тобто на той момент воно пустувало це місце, хоча мало давню історію перед тим. От, і треба було це все зводити під загрозою, треба було тимчасові якісь укріплення будувати, потім їх заміняти швиденько більш такими тривкими. Досить швидко викопали става, і не тільки з оборонною, а й з економічною метою. Рибу розводили, експортували далеко за межі Тернополя, млини стояли і таке інше. До речі, про наше става. Багато хто взагалі думає, що це озеро. Так, це штучна водойма, це става. І я от читав таку, насправді, таку інформацію, а ти зараз підтвердиш, от, чи навпаки скажеш, що це якесь неправильне джерело. Наш став один із найбільших штучних водойм в Європі. Ну, кажуть так. Кажуть, то і правда. Так. Ну, щодо ставу, для ставу він все-таки завеликий. От, можна говорити з, в там, перші десятиліття і навіть там, перших там, два століття. Це була така система ставів, яка тягнулася на 11 кілометрів з півночі на південь. Тобто десь там до цих от Івачівських ставів. От, і вона відділялася греблями, якими володіли чи орендували міщани або там інші підприємливі люди. От, тобто, оскільки це штучна водойма і вона трохи більша, ніж став, то можна говорити водосховище. Але не дуже так, якби милозвучно, можливо, звучить. І слово озеро, воно прижилося, тому що, в принципі, воно таке майже давнє, як Тернопіль, буквально на кілька років відрізняється. Тому я думаю, що варто не якось це... не старатися загнати в якісь рамки, хай це буде і озеро, і став, і хай навіть водосховище. Ой, як зручно, так. В одному з путівників радянських 60-х років написано «Тернопільське море». І... Я насправді хотів підкреслити, Володимире, що от, не пам'ятаю, не знаю, яка історія казала, що, ну, мав він сміявся, казав, що дуже далеко до Одеси їхати, і тернополяни викопали своє море. Ну, щось в цьому є. А щодо рис ментальності, це напевно, от не тільки там авантюрність, підприємливість, що люди там не боялися якихось викликів, перешкод, а працелюбність. В першу чергу працелюбність. От. Ну і певна меркантильність з цим пов'язана. Тобто, якщо місто зразу отримало, як тільки отримало міське право, вже було 3 ярмарки, а через 200 років їх вже було 12. Рахуйте, от можливо, це певною мірою те, що зараз свято постійних фестивалів, місто постійних фестивалів. Але веселитись вони вміли. Ярмарок завжди, це теж був так? Не тільки торгівля, а й розвага в ті часи. Згадали ми про озеро, чи то море, чи водосховище. Як загалом виглядало
побудували місто давно. Яка архітектура була, чим особливе, і пам'ятки, які збереглися, можливо, до сьогодні, або, можливо, вже не збереглися? Ну, дуже короткий, навдивовижу, був проміжок часу від заснування укріпленого поселення Опідуму, що означає там, укріплене поселення, до міста. Буквально 8 років до міського права і 10 до магдебурзького права шлях пришиває. Яка там різниця між німецьким і магдебурзьким, не дуже значна, просто ми не маємо занадто багато інформації. От. І в перших міських привілеях, які виходили від засновника Тернополя, говорилося, що застерігалося, що воно має виглядати як місто. Має бути чітка міська забудова. Забороняли, наприклад, будівлі, які б нагадували сільські. Особливо це стосувалося прилеглих до центру, ділового центру ринку будинків. Мали бути двоповерхові будинки. Забудова була така геометрична, вулиці мали бути чітко розплановані. І можна зразу говорити, що це місто ренесансне, доби відродження. І Ян Амур Тарновський, він також відомий дуже як меценат, людина культури, який і сам писав, правда, такі більш фортифікаційні трактати латиною, але він сприяв митцям. При його дворі були і поети, і музиканти, і архітектори. І... Тобто в ренесансному стилі, зокрема, відтворені всі будівлі, так? Ну, на жаль, з того ренесансного Тернополя майже нічого не збереглося. Так. Це можна судити, скажімо, по вигляду надставної церкви, яка трошки потім добудовувалася. Але, ну, на жаль, якби не цей дашок пластиковий перед входом, ми могли би побачити оцей портал вхідний і над ним фундаційний напис у цієї дзвіниці, яка добудована на початку 17 століття подружжям Замойських, Томою і Катериною. А вона була, до речі, Остройська, дівоче прізвище. От. І, тобто, таких будівель було більше. На Подолі, але ще в межах міських укріплень, трошки нижче теперішньої 6-ї школи і трошечки вище музичного училища, була синагога єврейська. Здавалось би, євреї, вони ще більш консервативні, ніж українці, бо це прив'язано до їхньої релігії. От, але вона також була з відчутними рисами ренесансу і навіть готики попереднього часу, в попередньої культурної епохи, скажімо так, європейської. Отож, підсумуємо і, зокрема, окреслимо вагу нашої розмови останнім запитанням. Чому важливо досліджувати історію Тернополя? Що це дасть сучасним тернополянам? Ну, заглиблюючись по мірі можливості в історію міста, бачимо, що ми дуже мало насправді про нього знаємо. І принаймні поставити питання – це вже багато. І хай це буде викликом для кожного з нас, когось зацікавить при цій нагоді, скажімо, Успенська церква і цей куточок міста, колишнє Миколинецьке передмістя. От в часи заснування воно ще не було містом, тобто воно було за межами міських укріплень. Воно було теж таке загрожене. Потім за Австрії там була міський шлагбаум Рогатка, тому церква на Рогатці, де селяни, які приїздили на торги, або потім гості приїздили на відпуст і на свято до Тернополя, там проїздили через ту Рогатку і навіть мусили платити податок і так далі. От, а хтось зацікавиться там іншими спорудами, ну, на жаль, у нас тільки 4 пам'ятки національного значення. Там катедра церкви Різдва, а катедра, тобто Домініканський костел, Воздвиженська церква і замок. І всі вони зазнавали і змін, і перебудов. От, дуже мало, порівняно з іншими містами. От, і тому треба шанувати те, що є. Тобто це ніби таке нагадування нам. Шануємо те, що є. Боремось за кожен факт. Можливо, так. Хто були видатні тернополяни, та їх сотні тисяч, давайте кожного з них знайдемо. От, хай це було, можливо, в світовому масштабі, можливо, для когось здається не дуже видатна людина, а може просто ми про неї не дуже багато знаємо. І потрібно пам'ятати насправді нашу історію, і ми тобі хочемо дуже сильно подякувати, що ти завітав на студії Фенранку в день міста. Ми тебе вітаємо. Так. Навзаєм вітаю всіх тернополян. І, звісно, дякуємо тобі за те, що ти згадав про історію, за те, що навів цікаві факти про Тернопіль, мало відомі, розповів про особливі локації, які ми тепер також будемо знати. Володимир Окаринський у студії Фенранку, історик. Хорошого святкування, вдалого дня. Дякую.